Вітаю глядачів каналу Вінтера та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні 26 хвилин на платформі Національної суспільної телерадіокомпанії України присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіта», його автор і ведуча Юлія Черкашина. До вашої уваги сьогодні презентація досягнень юнатів Вінниччини, їхні поради та алгоритми вирощування екологічно чистих плодово-ягідних культур і новітні методики відновлення гумусу ґрунтів. А для початку випуск рубрики «Еконовини» – 5 хвилин найцікавішої інтернет-інформації екологічного гатунку. 15 листопада у екологічному календарі – день вторинної переробки. За останні 30 років людство витратило третину наявних на землі ресурсів. З кожним роком споживання їх збільшується на 1,5%. Тому надважливого значення набувають економія наявних та пошуки альтернативних ресурсів – вторинна переробка сировини. Для привернення уваги громадськості, промислових структур до проблеми вторинної переробки відходів і проводиться, власне, день рециклінгу. У цей день в багатьох країнах проводять акції, що стосуються вторинної переробки чорних і кольорових металів, зношених автомобільних шин, пластикових пляшок, паперу. Для України це дуже актуально, оскільки ми тільки починаємо звикати до сортування твердих побутових відходів. Хоча завдання припинити захоронювати на полігонах несортований суміш поставили, реалії демонструють неготовність суспільства з 1 січня 2018-го поставити крапку на ганебному засмічуванні довкілля. Шкутильгають і система, і громада. Наприклад, Вінниця. Контейнери для роздільного збору з'явились, хоча й не всюди. Але який сенс розкладати дома сміття в різні пакети, якщо потім все звалюють в одну машину? Можливо, так не скрізь, але поблизу мого будинку в центрі міста саме так. Отже, хтось вперто по-європейськи сортує, хтось зневірюється, а хтось і не збирався цього робити. Стимул відсутній і є над чим замислитись. Адже гора Станицького полігону вперто росте. Невже ми засипамо сміттям все навкруги і будемо шукати іншу, чистішу планету? Американські вчені астрономи презентували проект «Червоний ліс». Це система будинків, в яких житимуть колоністи Марсу у майбутньому. Структура дійсно нагадує ліс і дерева. Тобто приміщення матиме кроноподібний купол та корені – систему підземних тунелів. Одне таке технологічне диво розраховано на 10 тисяч людей і дозволить вирощувати рослини і рибу. Також захищатиме від впливу радіації та шкідливих марсіанських речовин. Дослідники НАСА виявили нові докази теорії, що під льодовим пластом Антарктиди знаходиться тепловий геотермальний шар мантії – плюм. Його вік оцінюють в 50-100 мільйонів років. Саме він, ймовірно, знизу підігріває кригу і вона тане, від чого зростає рівень води Світового океану. Така теорія була вперше проголошена 50 років тому. У місті Бонн, Німеччина, проходить конференція ООН з питань зміни клімату – КОП-23. Понад 20 тисяч людей – представників офіційних делегацій 197 країн. Одна конференція – дві зони. Саме з такою концепцією проводиться КОП-23. У Була-зоні відбуваються пленарні засідання, зустрічі делегацій, переговорні процеси. Бонн-зона розрахована на проведення заходів з питань, що стосуються зміни клімату. Мета конференції – розробка проекту плану імплементації положень Паризької угоди, який повинен бути затвердженим на КОП-24, що відбудеться у Польщі 3-14 грудня 2018 року. Учасники з України, експерти міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» сподіваються, результати конференції відобразяться у реальних кроках держав по втіленню цих домовленостей. Це в першу чергу стосується України, адже попри ратифікацію Паризької угоди, практично не вживаємо дієвих заходів по відмові від використання викопних видів палива, вугілля та зменшенню викидів парникових газів. Втім, життя прекрасне і ми можемо зробити його яскравим. Наприклад, у селищі Ерхе, що на північному сході Китаю, звели будинок у традиційному для тутешніх місць стилі, але використали незвичайний будівельний матеріал. Понад 20 тисяч кукурудзяних качанів знадобилося, щоб створити будинок, паркан, криницю і інше дворове приладдя. Може, і навіть, скоріш за все, ця кукурудза генетично модифікована, адже такої на планеті переважна більшість, але виглядає, погодьтесь, колоритно. Оригінальна туристична родзинка в етностилі. Від китайської кукурудзи перейдемо до українських яблук-груш. І не будь-яких, а вирощених юнатами на пришкільних експериментальних ділянках та невеличких садах. Обласний етап всеукраїнського фестивалю «Україна-сад» презентував яскраві жовто-червоні композиції та цікаві дослідницькі роботи.
Зазвичай під час подібних заходів компактне приміщення Вінницької станції юних натуралістів гуде як стривожений вулик, адже збираються під цим дахом делегації з усіх районів області, і кожна привозить тематичну експозицію у супроводі юнатів-ведучих та юних дослідників із найкращими, найдостойнішими номінацій конкурсу експериментальними роботами. І це вражає, адже в наш час комп'ютерної залежності, яка поглинає вільні хвилини сотень тисяч людей, ці діти обирають інший шлях, захоплено вивчають, досліджують навколишню природу. Зокрема, рослинний світ садових ягідних культур. Дбайливий догляд, за якими обіцяє щоосені щедрі врожаї. І ці дітлахи-підлітки вже вміють посадити, доглянути, прищепити, підживити, вилікувати. Відтак по-справжньому пишаються вирощеними плодами. Я займаюся в цьому гуртку вже майже як 3 роки. І я надзвичайно багато дізналася про різні плоди, різні сорти, про те, як доглядати за деревами, за плодами, так, щоб вони швидше змогли розвиватися і дати біологічно чисті сорти яблук та груш. Подивіться, які чудові плоди нам вдалося виростити цього року. Так, до речі, це яблука сорту Чемпіон. Вони взагалі є не вони взагалі новими сортами яблук, але ми переважно в нашому гуртку. У нас є така діяльність. Ми займаємося якби відновленням аборигенних сортів яблук. Тобто аборигенними сортами яблук є такі, як сорт Семаренка, сорт Пепен, адже зараз в нас переважає надзвичайна кількість нових сортів, яких виведені, але ми займаємося саме відновлюючими сортами, адже ми хочемо їх відновити, і також, щоб вони в нас процвітали на нашій Україні і було безліч дерев цього сорту. Вони якби пристосовані до нашого більш клімату, адже всі нові сорти – це є закордонні сорти, тобто вони відповідають тому клімату, в якому вони зростають. Новими сортами є такі, як яблука Ліголь, Голден, Делішес, а переважно нашими сортами це більше є такі, як сорт Семаренка, як я вже говорив, сорт Пепен, також є деякі види груш, також вони є аборигенними, це лимонка, глеки. І відносно, що хотілося б додати, це те, що українські наші яблука, з ними легше доглядати, чим за кордонними. Тому що для більш не наших яблук потрібно використовувати більш якісь добрива, а більш їх висаджувати в правильному кліматі, адже якщо ми посадимо в якомусь холодному кліматі, вони просто не будуть рости в нас. А на сьогоднішній день ми експериментуємо з різними видами та сортами плодів та ягід. Наприклад, у нас є дуже багато каштану їстівного. 2 роки тому ми почали експериментувати з каштаном їстівному, а також з кизилем. Ми стараємося його щепити, але поки що в нас не дуже виходимо, але все ж таки ми шукаємо помилки, знаходимо різні методики. Взагалі, я пішов в цей гурток, коли пішов у 5 клас. Мене дуже зацікавили проблеми нашого саду, як правильно за ним доглядати. І я вирішив піти в цей гурток, аби мені допомогли поглибити мої знання садівництва. Чому плоди можуть хворіти, що на це впливає і як захистити дерева від хвороб? Якраз на той час було так, що вони хворіли, що бачив якісь плями на яблуках, чи що там було? Наприклад, на деяких деревах були плями гнилі або павутиння. Не на всіх деревах, тільки на деяких. Мені стало цікаво, чому саме ці дерева захворіли. І я захотів дізнатися, чому так, і спробувати вирішити ці проблеми. Я працюю в гуртку вже 4 роки, і я навчився, як правильно доглядати за деревами, як правильно їх саджати. Я дізнався, як правильно обрізати дерева, аби вони краще плодоносили, аби плоди були більші і менше хворіли дерева. А чи можеш ти поділитися якимись простими секретами? Потрібно обрізати сухі, тонкі гілки і обрізати так, аби сонячне світло потрапляло не тільки на зовнішню частину дерева, але і всередину. А якщо ви садите дерево, потрібно у лунку спочатку влити воду, і почекати, поки земля втрамує цю воду, а потім кинути перегній та можна попіль. Ми будь-які дослідження про дерева проводимо разом. Ми досліджуємо вплив погодних умов,
для деяких сортів краще, деякі сорти погано переносять жаркі погодні умови. Це здебільшого зимні сорти. А літні сорти, навпаки, не люблять сильні вітри. Я люблю сорт Синапорлоський, тому що він дуже витривалий до погодних умов, а також він подобається мені своїм смаком. Він також хороший своєю біологічною цінністю і має великий вміст вітаміну С. Різноманіття плодів і ягід юнатівських садів вражає. Серед культур більш-менш знайомих є і несподіванки, як-то водяний горіх, який, виявляється, можна їсти. Але головні експонати – класичні яблука-груші. Безліч примхливих сортів гібридів нерідко підсилюють авторитет української селекції. На цьому акцентували і під час урочистого відкриття обласного етапу фестивалю «Україна-сад». Для нашої місцевості, взагалі для України, важливо відроджувати свої аборигенні сорти. Згадайте свої бабусі, дідусів, як ви приїжджали до них погостювати. Пам'ятаєте, може бути два дерева яблуньки, а може давати набагато більші врожаї, як з цілої плантації теперішніх оцих голландських сортів. Зараз дуже багато з'явилося у продажі біологічно активних засобів боротьби із шкідниками та хворобами саду. Це дуже важливо, тому що сади так само хворіють, як будь-які живі організми. І застосовувати різні хімікати, тоді не буде користі з того плоду, з того яблучка чи грушки, чи з тої ягоди. Тому акцентуйте увагу на біологічно активних різних речовинах, які запобігають розповсюдженню, наприклад, тих чи інших хвороб і шкідників. Павло Петрович очолює кілька гуртків Вінницької станції юнатів і передає дітям свій чималий досвід садівництва. Він щиро любить подільську природу, шанує її щедрість і вміє захопити увагу вихованців цікавими експериментами. Це відчувається і у їхніх творчих виступах, і у конкурсних змаганнях. Я вважаю, що нам всім дуже пощастило з нашим Павлом Петровичем, який нас багато чому навчив. Він вже роки три допомагає нам з нашими різними експериментами, допомагає з тим, щоб піти, наприклад, до Малої академії наук. Він допомагає нам з усім. Він допомагає нам практично у всьому. Також я йому дуже вдячний, що він є активною людиною, він займається своєю діяльністю не тільки в межах нашого гуртка, а також ми створюємо різні алеї в дитячих будинках. Наші фрукти, які вирощуються в нас в саду, ми відправляємо в госпіталь, до поранених, для поранених, які були в АТО, а також для їхніх сімей. Тобто це неймовірна людина, і він займається не тільки внутрішньою діяльністю, а також і зовнішньою. Екологія в роботі вашого гуртка? Найголовніше в роботі нашого гуртка ми приділяємо увагу відродження старих аборигенних сортів не тільки для того, щоб відродити їх як сорт, але й вони є стійкими проти хвороб і шкідників. І це є одним із важливих екологічних факторів в тому плані, що ми не обробляємо ніякими хімічними реактивами. Обробляємо народними якимись настоянками, вижимки із різних, наприклад, там чорнобривців, календули. От використовуємо. Перепрошую, а ви що, самі їх робите? Так, да. Там різні проценти, дивлячись для різної культури, для різного шкідника, відповідно, певний розчин робиться. Наприклад, якщо робимо препарати для винограду від мільді. Мільдь – така хвороба винограду, коли ви подивитеся на листочок, найпоширеніші шкідники всім відомі – це мільдь. Уражується листя, яке потім облітає, обсихає і пошкоджуються пагони. І також уїдімум. Це безпосередньо хвороба, яка пошкоджує такий грибок, який пошкоджує ягоди.
Насамперед, як ми боремося? Народними методами. Для того, щоб наші ягоди були екологічно чисті, без різних хімічних реагентів, ми міжряддя винограду, якщо це поодинокі насадження, між поодинокими насадженнями, рубаємо на солому, так скажемо, квіти, взагалі цілу рослину чорнобривців. Немає значення якого. Можна садити, але іменно ті, що посаджені, вони не будуть давати того ефекту, ніж ті, що ми посікли і прикопали. Вони пускають сік, в результаті гниття виділяють спеціальні реагенти, які через коріння потім потрапляють якраз по жилках до листочків. Цим самим і вбивають от мільдю. Зараз осінь, угу. Так? Багато опалого листя. Так. Як корисно можна його використовувати? На даний час, у цю пору, стоїть проблема з утилізацією цього опалого садового листя. Дуже доречно його використовувати для формування компостних ям. Компостна яма може і як в присадибній ділянці можна зробити, так і на підприємці. Відповідно, копається яма глибиною до десь сантиметрів 70 і скидається поступово туди листя. Але шарами, шар листя насипали, потрібно полити розчином сечовини. Є такий мінеральне добриво, поливаєте, воно стимулює для кращого перегнивання оцього опалого листя. Потім знову шар, і він краще буде осідати. Це не шкідливо, це екологічно чисте мінеральне добриво. Під час фестивалю учасники працювали по трьох тематичних напрямках. Захист презентації експозиції «Юнацькі сади. Тобі Україна». Захист презентації індивідуальних експериментальних дослідницьких робіт. Та самаренківські читання для педагогів, керівників гуртків. Щорічно на обласному етапі всеукраїнського фестивалю «Україна сати» проходить педагогічні читання, семиренківські педчитання. Сьогодні на цих читаннях, на семиренських читаннях було піднято одне із питань таких, як використання теплих грядок Володимира Розума у садівництві. В чому цікавість цієї технології, коли вона з'явилася? Ця технологія по впровадженню цих теплих грядок, вона нова. Її запатентував звичайний сільський вчитель села Плембівка Тернопільської області. Суть цієї грядки полягає в тому, що її, значить, вся органіка, яка є, наприклад, там на ділянці, на певній ділянці, її закладають клиноподібний рівчак, і кожен рік його поповнюють, в результаті чого на цій теплій граці проходять мікробіологічні процеси, поліпшується структура ґрунту, затримується вологость, і що дає ці такі моменти, дають вирощувати значно кращий урожай сільськогосподарських культур, і в тому числі плодово-ягідних культур. Ті педагоги, які приїхали і приймали участь в семиренківських читаннях, моєю метою було довести до їхнього відома ось таку нову, будемо говорити, технологію і використовувати її. Для дітей це дуже цікаво, тому що, наприклад, результати створення цих грядок дають на другий рік вже є результати повністю. Тобто, в чому принциповий результат? Принциповий результат полягає в тому, наприклад, якщо ґрунти бідні за поживністю, наприклад, там дерново-підзолисті чи супіщані ґрунти, так, і коли створюються такі теплі грядки, ґрунт він має властивість накопичувати гумус. Тобто, навіть, наприклад, дерново-підзолисті ґрунти, вони можуть перетворитися в чорноземі буквально за 2-3 роки. Взагалі-то сьогодні це проблема, хоча українські чорноземи ослаблені, але вони вже подекуди виснажені. Звичайно, третини світового запасу чорноземі це в нас є на Україні, але ми знаємо, що останнім часом завдяки, будемо говорити, господарській діяльності людей, значить, йде повністю деградація ґрунтів. Тобто ми втрачаємо чорноземи, ми втрачаємо родючість ґрунту, і тому сьогодні це питання, яке було висунуто на семиренківське читання, воно є досить актуальним. Більше всього, значить, створення цих теплих грядок Розума, вони більш, як то кажуть, характерні для таких невеликих, як будемо говорити, присадибних ділянках, дачних, наприклад, ділянках. Але у нас вже в Україні, наприклад, є такі фермерські господарства, які використовують методику Володимира Розума і вже впроваджують його виробництво, тобто на великих площах. Для всесвітньо відомих українських подільських чорноземів сьогодні час випробувань, майже тортур.
Відтак, розповсюдження інформації про екологічно чисту методику їхнього відновлення важливе. Можливо, якісь деталі залишаються запатентованим секретом, але головний принцип прагнуть пропагувати. При створенні теплих грядок робиться клиноподібний рівчак. На дно цього рівчака кладеться гілля, там і стовбури дерев, наприклад, можна не боятися класти. Далі кладеться... А важлива порода дерева? Ні, різниці немає. Різниці немає, так. Різниці... Значить, чому ми кладемо на самий низ гілля, наприклад, там, або ці стовбури дерев? Це для того, щоб воно йде як і дренаж. І для того, щоб, наприклад, з руками воно проходило мікробіологічні процеси і був доступ повітря. Цей клиноподібний рівчак, канавка ця, вона може бути на глибині десь 25-30 сантиметрів. Ширина її 1,20 м. По боках, з однієї, з другої сторони, на відстані 60 сантиметрів ми можемо висаджувати або висівати будь-які сільськогосподарські культури і плодові ягідні культури. Звичайно, набагато краще вирощувати овочеві культури. І, наприклад, не вирощувати, наприклад, одну якусь культуру. Да? Тут можна, наприклад, висаджувати і помідори, можна морку, можна буряки, можна цибулю, і все одночасно можна робити. На Бінницькій станції ЮНАТІВ ця технологія вже застосовується? В принципі, да, будучи ще на всеукраїнському, на всеукраїнських печитаннях макаринських, я теж повідомила, будемо розповідати колег з усієї України, що в нас вже створюється дослідницько-демонстраційна ділянка з вирощування екологічно-чисної продукції на навчально-дослідних земельних ділянках нашого закладу. Не відчувати смакову різницю екологічно чистого органічного яблука, груші, сливи з власного чи бабусиного саду і того, що зазвичай чекає на полицях супермаркетів, може лише той, хто не має такого вибору. Знаєте, в мене була така ситуація, коли, наприклад, я брав яблуко з нашого саду і порівнював з яблуком з магазину. Звичайно, це різний смак, тому що коли ти смакуєш яблука, які вирощені на біологічно чистих якби, добавках, домішках, воно має зовсім інший смак, ніж з магазину. Зрозуміло, що в магазинах, на ринках використовують різні домішки до цих яблук, різну хімію використовують для цього, і воно стає, воно втрачає свій смак, і воно якби більше там здається, там переважає вода чи якихось поживних речовин. Яблуко просто спеціально їм вколюють різні речовини, різну хімію для того, щоб вони були більшими, для того, щоб вони мали були такими якби сочнішими. Тобто це все робиться, це все не від природи, а це все від людини. Тобто це все робиться для ринку. В нашій роботі ми стараємося застосувати народні методи. Оброблюємо дерева з трими звичаями, як говорять, дідусевими. Такими, наприклад, як оброблюються йодом, оброблюються настоянками з календули, також біляться дерева. Тобто це все вважається як екологічно натуральними. Потім, коли виростають уже продукти, наприклад, яблуки, вони є екологічно чистими для нашого здоров'я. Ми закликаємо жителів нашого села до практичних заходів з покращення стану наших дерев у нашому саду. Ми проводимо просвітницьку роботу з учнівським та педагогічним колективом нашої школи. Осінню проводимо збір падалиці, ми виносимо листя, ми не використовуємо ніяких хімічних речовин для того, щоб позбавитися буранів. Ми власноруч вириваємо буряни. Ми оприскуємо дерева біоінсектицидом гуапсин. Він на основі мікроорганізмів і це біологічний препарат, тому ми більше схиляємося до обробки дерев саме цим препаратом. Члени журі оцінювали кожну роботу, презентацію, виставку, давали юнатам поради на майбутнє, підказували цікавинки, які варто дослідити протягом весни, літа 2018-го, аби восени наступного року гідно захистити Вінниччину на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу «Україна сад». Отже, переможцям – грамоти і творчі завдання, а гостям фестивалю – смачні соковиті плоди з юнатівських садів.
На сьогодні це вся інформація. Побачимося за тиждень у суботу на рідному каналі. З цікавими екологічними ідеями та гарячими екопроблемами телефонуйте до редакції 55 02 72. Стан навколишнього природного середовища залежить від кожного. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.